Більше сотні картин про рідний край. У Музеї сучасного мистецтва «Пласт-Арт» презентували виставку чернігівських художників різних поколінь, яких надихнула краса природи Придесення. Пейзажі розмістилися на двох поверхах. Тут можна побачити і храми, і промислові райони, і сільську місцевість. Причому від знаних у Чернігові художників молоді не відстають. Вдохновляє взагалі природа, і в особливості нашого краю. Вот. Ну, как бы такое большая любовь к природе, к красоте, какой-то гармонии. Вот это все вдохновляет на, чтобы брать кисти, этюдники, идти писать. Вдохновляет в Чернигове, в принципе, все абсолютно. То есть я родился в этом городе, живу, поэтому вдохновение черпаю абсолютно из всего. Знані художники ставляться більш по-філософськи до написання картин про рідний край. Кажуть, азарт з'являється з віком, коли можна порівняти роботи ранньої творчості з сучасною. Був такий художник, як Клод Моне, в нього була серія 47 робот одного з собору. Розумієте, він писав їх і ввечері, і в день, і вночі буквально, розумієте? Тому нема, скажімо так, приділа, як то кажуть російською мовою, не можна один і той же самий храм, скажімо, побачити однаково. Ідея виставки про рідну Чернігівщину народилася у організаторів вже давно, проте тільки тепер змогли втілити творчий задум у життя, показати красу рідного краю у різні часи. Володимир Володимирович Ємець і Анатолій Нікіфорович – люди, які мають велику сторінку життя, високого патріотичного життя для нашого міста, для країни. Вони пройшли всі віхи історичних подій, справедливих, несправедливих, але залишились високими патріотами нашої землі, рідного Чернігова. І дуже приємно, що за ними є плеяда молодих виконавців, молодих творчих людей, які прославляють наше минуле. Також на презентації виставки відвідувачам представили і макети визначних місць на Чернігівщині в мініатюрі.